Зараз ми знаходимося практично у вагоні. Ви бачите, як представники блокади перевіряють вагони. Кожний вагон переходять, заглядують. Це і небезпечно. Зверху високовольтний провод, 3000 вольт. Як говорять самі залізничники, що в сиру погоду може пробивати. Як ви бачите, у вагонах завантажена глина. Глина мерзла. Тобто усі вагони цей потяг. Перевіряється. Тобто ці вагони готові до відправлення. Я думаю, після підписання меморандуму все ж таки вони пройдуть через блокаду і поставка даної глини відновиться. Меморандум підписується для того, щоб не було маніпуляцій, що блокадники пропускають їх за гроші. Я думаю, ми цей меморандум покажемо, оприлюднимо. Кожен зможе його прочитати, ознайомитись з ним, прокоментувати. Це містечко Бахмут. Не Бахмут, а Курдюмовка. Між Майорськом і Бахмутом. Проходять перемовини. Курдюмовка. Така невеличка станція в цьому містечку. А він тільки вискочив до нього. А тут вагон на що? Звісно, Укрзалізниця. А що? Так, так, так.